дар звершений, благословиш, Господи, і освятиться зілля, яке виростило з твоєї ласки земля наша в цьому році, тіла груп наших виправляй від усякої нечистоти, що пристала до них через гріхи наші, очищай і освячуй своєю благодаттю через окроплення води цієї освяченої, у Господи, за молитвами Пресвятої Богородиці всіх святих, благослови, очисти і освяти це зілля, що вірні раби твої для освячення принесли, і всяку рослину і квіти, що на поживу і утіху нашу, на духовну і тілесну користь нам у цьому році вродив, щоб, утішаючись і живлячи з них, ми освячувались святими твоїми дарами і небесного твого царства сподобилися, нас та славу тобі віддавали на віки віки. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!